Добрий вечір. Сьогодні головне в ефірі. Я Дмитро Кобець. Кропивницька міська рада повернула у власність міста цілісний майновий комплекс, що перебував в оренді у колишнього теплогенеруючого підприємства ЦНТ «Юнга». Ну, пам'ятаєте, у 17-му році все місто вирувало, обласний центр Кропивницький вирувало від того, що ЦНТ «Юнга» не справлялася з покладеними на неї обов'язки, місто було на межі колапсу на початок опалювального сезону, і потім все дійшло до того, що ЦНТ «Юнга» передало своє майно, орендоване у нас з вами, наше майно, передало назад у місто. Ну, це, про це, до речі, 11 червня повідомила начальниця управління власності та приватизації комунального майна Алла Пасенко. І тут маленька новина. Алла Пасенко сказала про те, що, виявляється, не весь комплекс був переданий тоді, у 17-му році, а лише зараз місто відсудило через суд дві міні-котельні, міні-котельні, там називаються навіть дві адреси, Салгані Піски і вулиця Яновського. Якщо проїздили повз, то бачили. Міні-котельні, вони більш-менш сучасні, вони 9-го чи 10-го року будівництва, 2009-2010-го, і вони опалюють кілька будинків. Витрачають менше газу, більш ефективні, і ось найцікавіше, вони тільки зараз повернулися до міської власності. Що відбувається з міською власністю? Що відбувається з власністю теплоенергетика теперішнього комунального підприємства, яке буде забезпечувати роботу цих комплексів? Говоримо сьогодні із Аллою Пасенко, начальницею управління власності та приватизації комунального майна Кропивницької міськради. Добрий вечір. Добрий вечір. І також з нами Олег Калюка, секретар Кропивницької міськради. Добрий вечір. Ну, добрий вечір. Всі ми знаємо пана Олега як колишнього очільника управління власності. Власне, ви розпочинали цю роботу. Слухайте, ну, насправді дивно те, що для мене особисто, що виявляється, ЦНТ «Юнга», колишній орендар нашого комунального майна, воно і досі розпоряджалося цим майном? Що відбувалося? Це було судові розгляди. Чому так довго все тяглося? Давайте розпочнемо по черзі з хронології. Що сталося у 17-му році? Ну, в 17-му році, як ви правильно сказали, ми у зв'язку з тим, що ДП «Кіровоград теплоту» в ЦНТ «Юнга» не виконувала належним чином свої обов'язки по забезпеченню теплопостачання міста теплом, і наростило там значні борги по оренді за ЦМК, ми розпочали процедуру повернення, було прийнято рішення міської ради. І в 2019 році ми завершили цю процедуру, підписали акти приймання передачі, і все ЦМК перейшло з оренди, перейшло у власність міста. Котельні ці дві, блочно, їх насправді було навіть три блочно-модульні котельні, які будувало ДП «Кіровоград тепло». Це ще одна котельня по провулку Давидовському. Угу. От. Вони де-факто вони перейшли в складі ЦМК теплоенергетику. Місто їх забрало, тому що були значні борги по оренді, і передали їх в оперативне управління КП комунальному підприємству теплоенергетики, яке їх і використовувало в складі ЦМК. Але право власності де-юре, воно належало, залишилось за ТП «Кіровоград тепло». В реєстрі речових прав на нерухоме майно був такий запис, що вони власники. І загроза полягала в тому, що, ну, я забігаю вже трошки наперед, да, було порушено справу про банкрутство також в 19-му році, в кінці 19-го року, і була реальна загроза існувала того, що ці котельні, оскільки власник був титульний ДП «Кіровоград тепло», могли перейти в треті руки, і частина міста, яке опалювали ці дві котельні, забезпечували теплом, вони могли залишитися реально без тепла. І ця особа, ми ж не знаємо, кому перейшли б ці котельні, могло б там шантажувати навіть місто. Якби з'явилася третя юридична особа, це б ускладнило процес? Давайте от з різних боків розглядати тему. Ускладнило б це процес повернення цього майна у комунальну власність? Звісно, так. Воно... Чому так? Тому що це люди, які ми не знаємо, що від них очікувати. Да? Ми не знаємо, які в них були пропозиції, що вони б нам пропонували, і як би вони захотіли в подальшому розпоряджатися цим майном. Це була велика загроза для отоплення, тому що одна із котелень отоплювала 7 будинків, дитячий садочок, школу, а одна із них отоплювала лікарню. Тобто це великий обсяг отоплення, залишились люди без тепла. Чому залишився запис в реєстрі речових прав про те, що власником визначається «Кіровоград тепло»? Ну, не визначається, залишається «Кіровоград тепло». Дивіться,
Цей запис він з'явився ще в 11-му, здається, році. Тому чому? Тому що на той час ДП «Кюратепло» отримало всі необхідні дозвільні документи на будівництво. От. І отримала свідоцтво про право власності. Тобто вони їх, фактично, вони їх збудували, ці котельні, і вони їм належали. Але ми розуміли, що вони ж приєднані в складі, вони знаходяться в складі ЦМК, і після їх введення в експлуатацію фактично було виведено з експлуатації, погашено два теплопунти, дві потужні. Да, чому? Тому що ну, насправді ці блочно-модульні котельні, вони, да, вони економні, вони більш ефективні, тому ці дві великі котельні вивели їх з експлуатації, ці менші працювали. А можна таке питання? 10 років функціонували котельні. Ви не рахували, ймовірно, ЦНТІ «Унга» відшкодувало свої капітальні вкладення в ці дві чи три міні-котельні? Там приблизно скільки вони? Там по півтора? Балансова вартість 1,5 мільйона гривень на той момент була кожною. Можливо, вони відбили ці гроші за рахунок економії коштів? Чи потенційно ми можемо про це говорити? Ну, ми не можемо, да, цифр нема конкретних, відбили, не відбили. Ми можемо тільки говорити про те, що ну, і вся громада знає, що ми прийняли ЦМК з великими боргами за газ і за оренду ЦМК. Тому то наша краще принципова... це «Унга» не піднімати питання. То краще не піднімати, тому що чому така принципова позиція наша була відразу, що ми ЦМК не приймемо, якщо ви ці котельні нам не передасте де-факто, а потім була й принципова позиція, що ми юридично повинні їх забрати в місто. Але оскільки функції управління перейшли вже до ліквідатора, да, який діє суто по закону, тому в процедурі банкрутства ми вже зайшли в суди з позовом. От, дякувати прокуратура Кіровоградської області нам допомогла в цьому і таким чином спільними зусиллями. Я, Алло, процитую. Законом України передбачено, говорите ви, на сайті міськради це записано, що наймач може поліпшувати майно, яке є предметом договору найму, лише за згодою наймодавця. Якщо в результаті поліпшення зробленого за згодою наймодавця створено нове майно, наймач стає його співвласником. Якщо ж наймач без згоди наймодавця зробив поліпшення, яке не можна відокремити в даному випадку сімейні котельні, без шкоди він не має права на відшкодування їхньої вартості. Чітко все зрозуміло, чому в суді тяглося все досить довго, ну кілька років. Ну, більше року ми були в судових засіданнях. Угу. Да. У нас в зв'язку з тим, що боржник хотів показати, да, якби ліквідатор, да, як будемо говорити, хотіли показати, що за власні кошти і законним шляхом були збудовані ці котельні. Але управління комунальної власності не давало дозволу на поліпшення і на будівництво нових котельень. Тобто вони пішли вні закону. Два до цього, крім цих міні-котелень, там було ще якесь майно. Так. Як ви його обліковували? Чи все воно в наявності? Чи немає тут якихось, ну, речей, які просто мене на поверхні, ми їх не бачимо, можливо, вже майно це, якщо воно автомобілі, вони десь поїхали. Ні. І навпаки, стосовно техніки і автомобілів, тому що, да, дійсно, ще крім котелень, ще були автомобілі, які були придбані ДП «Кіровоградтепло» і які їм теж де-юре належали. Але ми і тут зайняли також принципову позицію. А що за автомобілі, перепрошую? Якого класу? Чи це службові автомобілі? Там легкові автомобілі, там найдорожчий з них, це, здається, автомобіль «Опель», так? Так, там «Део», «Опель», так. Це не представницького класу. Але це не спецтехніка, очевидно. Була і спецтехніка. 16 спецтехніки було. Вона належала міській територіальній громаді, міській раді міста Кропивницького на той час. Але «Унга» незаконним шляхом переоформилося право на себе. Тобто 16 автомобілів, до речі, вчора в нас в апеляційному суді слухалася справа, апеляційна скарга одного із сторін була подана про те, щоб скасувати рішення господарського суду, яким було визнано право на 16 спецтехнік за міською радою. Те, що дійсно це було незаконно. Апеляційну скаргу залишили без розгляду, господарський суд залишився при думці нашого господарського суду, тобто рішення залишилося в силі. На даний час ми маємо 16 спецтехнік і 5 автомобілів, які ми говоримо те, що вони «Унга», да, придбали за власний кошт, але переоформили на себе.
Також ці автомобілі на даний час управління комунальної власності займається реєстрацією права, перереєстрацією права за Кропивницькою міською радою. Але фізично ви володієте цими автомобілями, вони стоять десь там на одному з комунальних, ну там на теплоенергетику. Так, фізично вони знаходяться теплоенергетику. Якою була позиція колишнього орендаря в суді? Адже я так розумію, що Центріюнга не визнавала свого. Ну, своєї помилки, зважаючи на рішення суду, це помилка, вони вважали це майно своїм. Вони говорили, що це було здійснено оплата за їхні кошти, що вони купили за власний дохід. І у зв'язку з цим вони вважали, що це дійсно їхнє майно. Незважаючи на порушення як кодексу, так і закону, так і договору. Скільки втратило місто, якби... Ну, давайте розділимо це питання на два. Перший – це ризик, якби вчинив майбутній власник, якби це НТУНГА передало ці котельні іншому власнику, якби він вчинив, продало, наприклад. І якби, наприклад, суд просто не пішов, не став би на сторону міської ради, і, відповідно, ну, місто позбулося б цього комунального майна. Які були втрати міста і що б тоді потрібно було робити? Ну, якщо говорити, тут було два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це те, що теоретично ДП «Кюратепло» міг залишитися, якби не було справи про банкрутство, да, але б тоді це було б несправедливо, тому що всі борги перейшли місту, да, а фактично ДП «Кюратепло» обнулилися, опалюють там частину міста, отримують прибутки. От, це неправильно було б. І другий варіант був це те, що ми говорили, коли в процедурі банкрутства через аукціон буде продано ці дві котельні, ми не знаємо, хто був би потенційний власник. І знову ж таки ця ситуація повторилася. Мало того, щоб ми залежали б частина міста від цього власника, і ще б місто отримало б збитки, а ця особа отримувала прибутки від опалення. На аукціоні, тобто місто навіть в такому разі не отримало певних преференцій в результаті, ну, на аукціоні, тобто... В загальному порядку приймали б участь в аукціоні, як і інші особи. Тобто могли б виграти, а могли б і програти. Так, да, могли б і програти, да. Тому і зайшли в суд. Сьогодні це з Центріюнга, це вже остання крапка, на, якщо говорити юридичною мовою. У нас ще якесь є майно, можливо. Чи ми дізнаємось про нього? Чи ви в суді зараз перебуваєте? Ні, на даний час у нас судові засідання закінчили щодо автомобілів, щодо наших котелень. В подальшому ми йдемо тільки щодо банкрутства. Визнано вже банкрутом, і в подальшому ми йдемо тільки, тому що в нас дуже багато, скільки в нас, зараз скажу, визнані грошові вимоги кредитора, да, безпосередньо управління комунальної власності щодо них, це 29 708 тисяч 952 гривні. Це борг за оренду ЦМК. Я правильно розумію, що за даними там на середину червня 2021 року ми фактично ще перебуваємо у з'ясуванні точної суми боргу Центріюнга, ну, наприклад, перед Нафтогазом, перед міською радою, перед усіма іншими боржниками. Ми ще й досі перебуваємо у стадії визнання банкрутом Центріюнга. І фактично ми зараз ще не можемо стверджувати, що ми повністю на 100% можемо розпоряджатися, ну, майном, яке колись було в оренді. Ні, дивіться, Дмитро, майно 100% воно вже перейшло в громаду, акти підписані, загрози майну немає жодної. Більш того, ці, я говорив про три котельні, от котельня, модуль, блочно-модульна котельня по провулку Давидовському, ми її зразу забрали, тому що там вони її будували, але вони не встигли оформити документи, тому воно залишилось в місті. Ці дві котельні, вони не просто визнані рішенням суду правовласності, вони вже зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за міською радою. Тобто майну жодної загрози немає. Що стосується справи про банкрутство, то грошові вимоги 29 мільйонів, це борг за оренду ЦМК, вони також вже визнані, і там також, здається, вже справа, да. Алла Сергіївна скаже, точніше, вже йде до завершення, і ДП «Кіровоградтепло» буде визнано банкрутом. Воно вже визнано банкрутом, і визнані наші грошові вимоги як кредиторів, зокрема і нас. Так, так, так. Я просто до того, я правильно вас розумію, що ми 29 мільйонів ще ймовірно отримаємо в міський бюджет? Тому що вони нам винні. Вони нам винні. Хотілося б отримати, але в процедурі банкрутства, ну, те, що ми виявили, техніку, котельні, ми їх забрали, більше, на жаль, майна за ними не обліковується, немає. Ну, так господарювали. Ні, ну я до того веду, що в будь-якому разі, коли ми ставимо крапку в питанні про банкрутство колишнього орендаря, то ми тим самим
Ну, наші розмови там з Нафтогазом, з Кіровоградгазом стають більш прозорими і ну зрозумілими один для одного. Тому що без цієї крапки в процедурі банкрутства, ну от поки що були проблеми. Так, так, так. Ми коли ми прийняли, забрали 19-му році майно, чому ми забирали йому? Тому що правильно ви говорите, щоб відносини ми могли комунальне підприємство вести напряму з цими структурами. А коли орендарем був ДП «Кюратепло», постійно ви пам'ятаєте, скільки місто було на грані зупинення опалення. Після цього таких проблем уже не було. Тим самим, ось цим прецедентом, мало, ви привернули увагу до вашого відділу, нагадаю, мова йде про управління, управління власності та приватизації комунального майна. Слухайте, коли це все мине? Чим ви далі будете займатися? Чим ви займаєтесь сьогодні? Ну, тобто, яке завдання ставить перед вами міська влада, міська адміністрація, керівництво міста? Олег Сергійович, можливо? Ну, у нас не тільки ж безпосередньо ці, да, якби справи. Ми займаємося дуже великим обсягом. У нас ми здаємо в оренду, обліковуємо комунальне майно. Ми його виявляємо. У нас напрямок також відумерла спадщина безхазяйне майно. На даний час ми дуже тісно працюємо з комунальними підприємствами, ЖЕКами, з квартальними комітетами, з Фортечною і Подільською радами, які надають нам інформацію. Хочу сказати, що станом на сьогоднішній день у нас до суду подано 7 заяв щодо визнання спадщини відумерлою. Десь, якщо я не помиляюся, 80 об'єктів, це з ознаками відумерлості і бехозності, у нас на обліку. Ми працюємо в цьому напрямку, ми працюємо щодо приватизації. У нас є відділ приватизації, який займається приватизаційними справами і щодо передачі нерухомого майна за заявами фізичних осіб або підприємців, хто у нас орендує, або по викупу. Тобто у нас великий обсяг, великі роботи. Від повернення цілісних майнових комплексів до фізичної, до повернення спадщини конкретної фізичної особи. Засідання було нещодавно, я подивився на Олега і згадав, що у вас в обов'язках ще й встановлення податку на майно, в даному випадку на комунальне, чи ні? Ні. Хто це має визначати? Тому що нещодавно ви зустрічалися з депутатами, з комісією відповідною профільною. Про що йдеться мова? Це питання, це повноваження департаменту, ну, взагалі повноваження міської ради, а попередньо готує документи, проекти рішень, готує департамент економіки міської ради. Тому вони запропонували, внесли пропозиції, які це мають бути ставки. Ну, кінцевий варіант, який підтримують і комісії, да, так попередньо я скажу, тому що сьогодні, до речі, відбувається о 14-й годині відбулася координаційна рада підприємців, да, з якими обговорювалися ці ставки. Да. Ну, начебто такий компроміс дійшли, що 0,5 буде ставка для фізичних і юридичних осіб, а була 0,3. Тобто таке незначне підвищення буде, але якщо брати в порівнянні з іншими обласними центрами, то це не така висока ставка. Тобто у нас більш-менш ліберально все, демократично в цьому плані. Ну, дискусійне питання, тому що справді в окремих регіонах, наприклад, в сусідніх Черкасах ставки є значно більшими. Питання в тому, чи може місто дозволити собі заробляти більше на власному майні. Ось чому питання. Тому що 0,5... Ні, Дмитро, це те майно, яке належить... Не під, це ну, приватна власність. Приватна власність. Чи може власність місто ну, вимагати від власників сплачувати? Ну, це місто може, не може вимагати, але це вимога податкового кодексу, яка говорить, що така ставка має бути затверджена, має бути застосовуватися. І застосовуватися вона повинна з 1 січня 2022 року. Як далі розвиватиметься ситуація по податку на майно? Сесія, виконком, що там далі, яка процедура? Завтра буде бюджетна комісія, профільна бюджетна із питань податкової політики, яка має розглянути і підтримати або не підтримати. Потім буде комісія з питань економіки регуляторної політики, і потім сесія, засідання якої заплановано на 8 липня. 8 липня дочекаємось. Да. Можливо, до того часу ми ще трошки поговоримо про ці податки, тому що, ну, по-перше, питання, що всі потрібні мають платити ці податки, а не так, як відбувається сьогодні. І тому ми тут сперечаємось 0,3-0,5, те, хто платить там 2%, і це нормально, тому що в них всі платять, а в нас платить там, умовно кажучи, половина. Я ще хочу до власності кілька слів і приватизації комунального майна. Ви ж там
обліковували суми, які ви повернули в бюджет, там, здається, таке щось є чи ні? Так, так. Ми ж... За рахунок чогось? За рахунок оренди. Так. За рахунок оренди? Ну, ось. Так, це за рахунок оренди, так. Скільки? У нас є перевиповнення плану, це 500 тисяч, у нас було 700 тисяч заплановано на перший квартал, ми переповнили, і в нас 500 тисяч, це 171%. Угу. А за рахунок чого? Просто не робили того, що робили раніше? Ну, почали працювати ефективніше, пішли в народ і сказали, люди... Будь ласка, платіть. Придивились угоди оренди. У нас змінився закон, у нас змінився порядок. З січня місяця 2020 року в нас вступив в дію новий закон із липня, так, якщо не помиляється, також 2020 року прийнятий порядок, який регулює, що всі оренда, подовження, також нові договори, продовження старих договорів робиться через Прозоро-продажі. На даний час виставлені всі об'єкти оренди, які можуть бути здані, які на даний час вільні. Люди дуже моніторять це, і є багато заявників, але є і багато припинених договорів оренди, тому що попередні договори, вони відрізняються від теперішніх. Вони були ефективні, давайте говорити відверто. Вони були з мізерними ставками, коли людей сказали, давайте платіть більше, вони... Ні, навпаки. Я хочу сказати, що зараз закон нас ставить в такі рамки, що ми беремо за оренду, тобто є стартова орендна плата, яка визначається під час аукціону. Да? Стартова орендна плата – це відсоток від залишкової балансової вартості самого об'єкта. Тобто це навпаки, це низька ціна. І люди, якби побачивши, що дійсно є майно, є можливість орендувати. Зворотня ситуація. Навпаки, стало бажаючих більше платити менше, але за рахунок кількості таких бажаючих. Ось звідки ці гроші, так? Але ж виходить, що це аукціон. І тобто кожен предлагає свою ставку. Є стартова орендна плата. Але ж під час аукціону кожен учасник має право збільшувати її. Тобто так ми і на даний час працюємо. Збільшуючи... Аукціони сьогодні дієвий механізм збільшення цих ставок? Ну, я знову ж таки повертаюся до суми, що суми свідчать так. Ви перевиконали план, це гаразд, ну це добре. А бажаючих є? Є бажаючі, але не на всі об'єкти. Є бажаючі, є привабливі об'єкти, є такі, які не проходять аукціони, не відбулися. Але ще дуже багато боржників, які на даний час, ми також в судових процесах, ми діємо... досудове врегулювання спору, ми претензії направляємо, вимоги щодо сплати. Вони сплачують нам ці борги, якщо ні, то ми вже передаємо до суду, і в судовому порядку ці борги сплачуються на рахунки управління. Приємно, давайте похвалимо колег, 500 тисяч в міському бюджеті зайвими точно не будуть. Ну, так, я хочу додати, що, оскільки я очолював управління, в нас 16 років... Ой, тоді і вас похвалимо. Ні, я не за цього. 16 років у нас просто це дві ситуації, які не можна порівнювати, коли раніше був старий закон, і ми працювали, застосовували ставку, оцінку і все. Ну, на 16 року постійно був ріст надходжень до бюджету, ми там, якщо... В 16-му році, коли я прийшов на посаду, там надходження були близько 4 мільйонів, здається, від приватизації оренди разом, то в 2019 році це вже було близько 10 мільйонів за рік. Але потім було прийнято новий закон, коли майно все передається в 2020 році через Прозору продажу, ситуація трохи змінилася, і відповідно плани інші стали. І... Ну, інші механізми. Інший механізм зовсім, так. Можна говорити про підсумок очікуваний ось цього нового закону в плані оренди і отриманих прибутків? Чи поки що треба чекати і дивитись, як це працюватиме? Ми зараз просто тільки пристосовуємося до цього, тому що кожного разу це зміни. Це дуже важко, тому що кожен об'єкт потрібно внести в цей реєстр. Потрібно продовження договору оренди йде тільки через аукціон. Тобто, коли людина прийшла на продовження, учасник аукціону може бути зовсім третя людина, яка прийде і переб'є цю ставку. Але перший орендар має право, переважне право. Ми не знаємо, що як буде далі, які будуть зміни, але роботи зараз дуже багато. Скажімо так, вони працюють в тестовому режимі. Так. Я вам дякую. Слухайте, цікава інформація на сам кінець. Почали ми з того, з приємного теж. Місто повернуло, фактично повернуло собі у власність міні-котельні, які раніше право власності, за якими було ЦНТ «Унга», колишній орендар нашого
теплоенергетичного сектору у Кропивницькому. Ну і на сам кінець закінчили от змінами в законодавстві. Тепер процедура оренди визначається за новим законом. І ну, є, ні, скажу так, хочеться сподіватись, що в результаті ми отримаємо навіть більше 10 мільйонів, які отримали за старим законом від оренди комунального майна. Дякую, що дивились. Хай щастить.